Давайте почнемо з того, що ми представимося. Мене звати Кирило Мухомедзянов, я є спеціалістом з фінансового сектору проекту «Аграрні розписки в Україні», який впроваджується міжнародною фінансовою корпорацією IFC за підтримки нашого партнера Швейцарської конфедерації. Ми працюємо вже п'ятий рік на ринку, це п'ятирічний великий проєкт, який закінчується вже в червні поточного року. Зі мною сьогодні команда спеціалістів, яка працювала над матеріалами сьогоднішнього вебінару. Це наші колеги з компанії «Кровий холод» Ольга Богданова, Віталій Смердов, якого ви зараз бачите на ваших екранах. Ми почнемо з першої сесії. Також нам будуть допомагати наш колега-консультант Тарас Бурган зі Львова, з яким ми працювали над розробкою концепції даних моделей, і також спеціаліст по кредитних спілках нашого проєкту Станіслав Кос. Всі ці сьогоднішні учасники будуть нам допомагати розібратися в тому, які нові можливості відкриває проєкт закону України 2805, який зареєстрований сьогодні в Верховній Раді. Перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що це була така наша перша спроба, не дивлячись на те, що закон ще не прийнято, але ми хочемо трошки зазирнути вперед, щоб зрозуміти і спрогнозувати, яким чином новий законопроект вплине на використання цього інструменту серед фінансових установ, це банки, кредитні спілки, що є темою нашого сьогоднішнього вебінару. Тому це ще не така не догма, це ще не висвячено на камні, але така, повторюсь, що це спроба зазирнути трошки на майбутнє, бо закон ще не прийнято і всі положення не розписані, які будуть потрібні, але ми готуємося до того процесу вже сьогодні. Ну і переходячи до нашого законопроекту, він має реєстраційний номер 2805, ви можете знайти тексти ці супровідні файли на сайті Верховної Ради. І з останніх новин, цей закон 7 квітня Комітетом з питань фінансової і податкової та митної політики було рекомендовано прийняти в першому читанні Верховній Раді України, прийняти законопроект за основу. Це, в принципі, пройшло вже, я думаю, десь 3 місяці з того моменту, як законопроект було зареєстровано. Він отримав певні висновки, звичайно, комітетів Верховної Ради. І ось такий майлстоун нашим проходженню цього проекту – це рекомендація до першого читання. Тобто, поки що дати, коли відбудеться це перше читання, ми не маємо чіткої, але це майбутнє наближається, тому ми до нього і готуємося. І декілька слів про те, що ми хотіли зробити і яку мету ми ставили перед собою, коли писали цей законопроект. Ну, по-перше, звичайно, ідеально у світі нічого нема, і можливо, в цьому законі є певні речі, які хотілося б ще поліпшити. Для цього у нас буде час і можливість між першим і другим читаннями. Ми якраз збираємо певні недоліки, дефекти, коментарі цього законопроекту, щоб їх врахувати між читаннями. Але що ми хотіли зробити, це створити нові можливості для бізнесу. Да? Бо протягом 4 років існування проєкту, вже 4,5 роки, ми збирали побажання від ринку, від різних стейкхолдерів, від різних кредиторів. Це були не тільки фінансові установи, а інші групи кредиторів, як постачальники, дистриб'ютори. І ми намагалися їх всі врахувати в цьому законопроєкті. Але головне, що ми хочемо створити нові можливості. Тому що ж нового передбачає проєкт закону 2805 про внесення змін в закон України про аграрні розписки. Ну, по-перше, що ми уточнюємо і змінюємо природу інструменту з документу, який фіксує безумовне зобов'язання, товаро-розпорядчий документ, що не всі розуміють, особливо в міжнародній практиці, на
більш звичну формулу, якою є цінний папір, він є неемісійним цінним папером у формі електронного документу. Тобто, якщо на сьогоднішній день аграрні листи існують в формі документу паперового, і після цього мають бути зареєстровані в реєстрі аграрних розписок, то ми змінюємо процес випуску і створення, в принципі, аграрної розписки. Вона буде існувати в електронній формі в реєстрі аграрних розписок. І ми передбачаємо, що буде дві форми. Або стандартизована форма, або так звана індивідуалізована, або вільна форма. Тобто стандартизована буде обмежена певним переліком реквізитів, які ми передбачили в законі, ми їх розширили. І так, що ми хотіли зробити? Спростити, здешевити і прискорити видачу аграрних розписок. Тобто на сьогоднішній день обов'язковою умовою є нотаріальне посвідчення аграрної розписки. Для цього потрібно поїхати до нотаріуса фізично, оформити випуск аграрної розписки. Будь-які дії з аграрною розпискою відбуваються нотаріально, провочені, тобто передача, закриття, виведення з реєстрів, все це відбувається нотаріально. Зараз, після прийняття закону, з'явиться можливість випуску аграрних розписок без посвідчення нотаріально, але якщо буде така необхідність, то можна використовувати, продовжувати нотаріуса в якості реєстратора. Тобто, за задумом проєкту аграрної розписки і всі правочини з ними можна буде використовувати в своєму особистому кабінеті, який буде створено в реєстрі аграрних розписок, за допомогою цифрового підпису. Звичайно, на сьогоднішній день основна вартість оформлення і всіх правочинів аграрних розписок – це саме нотаріальні послуги, тому ми хочемо відійти від них і спробувати суттєво здешевити цей інструмент. Так само і всі правочини щодо передачі, тобто індосаменту прав, вимог за аграрною розпискою і закриття аграрних розписок буде відбуватися безпосередньо в реєстрі. Далі, розширення застосування аграрних розписок. Я думаю, що всі помітили, що поточна версія закону написана в стилістиці рослинництва, і ми таким чином вносимо певні положення, які уточнюють застосування аграрних розписок в таких напрямках аграрного виробництва, як тваринництво, наприклад, а також розширюємо застосування аграрних розписок на первинну переробку. Ну, прикладами можуть бути, наприклад, виробництво цукру, виробництво томатної пасти або концентрату яблучного соку. Тобто такі товари, які також можуть торгуватися, наприклад, на біржах. Ну і як ми вже трошки проговорили, що ми створюємо можливості для обігу аграрних їжі, тобто може бути неорганічний, але ми створюємо передумови для наступного проекту секюритизації аграрних розписок. Тобто ми зараз якраз працюємо з комісією по цінних паперах та фондовому ринку щодо того, щоб привести у відповідність до положень наступного проекту і плану імплементації у відповідності до нового законопроекту щодо секюритизації 2284, напевно, якщо я не помиляюся, номер того законопроекту. Але це дозволить, наприклад, тим великим кредиторам, які вже сформували великі портфелі, випускати на базі таких пулів аграрних розписок похідні інструменти або цінні папери і залучати фінансування як всередині, так і поза межами України. Ну і також посилюємо виконання, і трошки уточнюємо певні положення по виконанню. Наприклад, ми дозволимо, чітко прописуємо, будемо також програмувати це в реєстрі аграрних розписок для банків, фінансових установ, адаптований до сільськогосподарського циклу графік платежів, використовувати відсотки, використовувати
просто суму боргу без прив'язки до конкретної культури і тонажу, що робила певні проблеми для тих компаній, які не хотіли робити таку прив'язку. Тобто ми робимо його дуже гнучким з одного боку, і з іншого боку примусове виконання в цьому законопроєкті буде дозволено, тобто стягнення за рахунок всіх активів боржника в разі відсутності предмету застави. Ну і бізнес-моделі, які ми написали з нашими колегами, вони включають 4 позиції. Перша – це так, треба повернути попередній слайд. Перша модель – це фінансова грамотна розписка, яку ми все ж таки бачаємо, так було правильно з самого початку, але на сьогоднішній день це буде, на нашу думку, поки що така найбільш очевидна модель – це фінансова грамотна розписка на виконання зобов'язань за якимось договором. В даному випадку ми говоримо більше, ну, в контексті сьогоднішнього вебінару про кризу. Також ми зробили таку спробу намалювати модель, продумати, як фінансова грамотна розписка на забезпечення. Це таке квазі-забезпечення, трошки згодом ми розкажемо, що ми мали на увазі. Евалювання аграрних розписок по аналогії з векселями. І фінансова аграрна розписка як об'єкт інвестування або об'єкт репо. Ну і модель, в принципі, виглядає таким чином, що базова модель, що підписується кредитний договір, видається агробудовником фінансова аграрна розписка на виконання цього кредитного договору. Це може бути повне або часткове, але я вбачаю, що все ж таки в більшості випадків це буде часткове виконання кредитного договору, щоб зберегти певні положення цього договору. Зобов'язання боржника сплатити грошові кошти за договором припиняється в тій частині, на яку випускається аграрна фінансова аграрна розписка. Якщо частково, два паралельні зобов'язання. Зобов'язання, яке залишається за договором, і зобов'язання за фінансову аграрну розписку. Після цього надається агровиробнику фінансування кредит, і агровиробник виконує зобов'язання за фінансову аграрну розписку після того, як зібраний врожай, він проданий за згоди боржника, кредитора, і відбувається погашення за фінансово аграрною розпискою. Тобто для банків ми робимо те, що вони звикли робити, це адаптований графік платежів, тобто можна буде віддзеркалити той графік, який звикли банки використовувати в кредитних договорах. Віталій, підключайся, будь ласка, до наступного слайду. Чи цей слайд? І трошки... Шостий слайд. Коллеги, хорошо, Кирилл, спасибо. Я сейчас вкратце расскажу об особенностях налогообложения и учета, и потом будут еще Ольга продолжит по части именно бухгалтерского учета проводочек. Смотрите, что у нас здесь. Что у нас здесь? Ну, прежде всего, да, поскольку у нас аграрная расписка станет ценной бумагой, то есть это у нас приводит к изменению в НДСе, да, у нас подключаются другие нормы, но в принципе у нас как аграрные расписки как до этого, так и после законопроекта, они у нас, ну, скажем так, не будут их обращения, операции по их выдаче, по их обращению, они не будут объектом НДС. Просто сейчас, после того, как, ну, в рамках нового законопроекта, в рамках нового закона, эти аграрные, ну, то есть обращение аграрных расписок не будет объектом НДС в связи с тем, что это ценные бумаги, да, у нас в 196 статье есть особая норма, которая как раз говорит, что обращение, выдача, погашение ценных бумаг, оно в денежной форме, оно не является объектом для НДС. И поскольку аграрная расписка, она является ценной бумагой, она является активом, только на забалансе ее учитывать уже будет нельзя. Соответственно, у нас она в любом случае будет учитываться и на балансе как актив или как обязательство, ну то есть актив у кредитора, обязательство у должника. То есть от этого мы никуда не денемся, только на забаланс мы ее засунуть, ну, не можем, так сказать. Ну и в любом случае сейчас мы рассматриваем модель на выполнение, то есть дальше у нас будут модели на обеспечение, но в рамках модели на выполнение это безусловно как бы логично, что
как бы аграрная расписка, она должна учитываться на балансе в составе активов или в составе обязательств. Ну, дополнительно в любом случае сам залог, сам объект залога, он учитывается на забалансе дополнительно. То есть мы не говорим, что он учитывается только на забалансе, то есть мы говорим и на балансе, и на забалансе. И что касается начисленных процентов по финансовой аграрной расписке, в данном случае у нас каких-то особенностей нет. Налоговый кодекс каких-то корректировок, повышающих или понижающих, не предусматривает. То есть даже если у нас, ну, мы рассматриваем с точки зрения финансового учреждения, с точки зрения кредитора, каких-то корректировок здесь нету. Мы просто по правилам бухгалтерского учета отражаем эти проценты, отражаем их у себя в составе доходов. И, ну, собственно, они попадают к нам в объект по налогу на прибыль. Ну, собственно, все достаточно понятно, прозрачно. Если есть вопросы на этом этапе, прошу задавать их в чатике, а мы переходим на следующие слайды уже непосредственно к проводочкам. И здесь Ольга, как я понимаю, подключится, да, Оля, как ты нас да, слышишь? Да, коллеги, меня слышно, все норм, ну, видно, слышно. Да, тебя слышно прекрасно. А, отлично, тогда погнали. Ну, я відразу хочу зробити акцент, що безумовно ми розуміємо, що це законопроект, да, і можливо будуть певні зміни що до податкової частини, про які Віталій зазначив, у тому числі і з обліку ПДВ, тому що, ну, наразі питання в мене, наприклад, а як ТАР, да? Навіть якщо ТАР буде цінним папером, якщо це буде передоплата грошима, буде не буде ПДВ, зараз також це питання буде вирішуватися в рамках законотворчої діяльності. Тому одразу хочу сказати, колеги, що це, ну, поки що такі дуже попередні наші думки, да, яким чином може обліковуватися, яким чином буде використовуватися з урахуванням законодавчих змін. І ми зробили свій приклад на відповідно до методичних рекомендацій щодо обліку в кредитній спілці, а не в банку, наголошую на цьому, щоб не було питання, чому такі рахунки використовуються за номерами. Ну, давайте подивимось, як це може спрацювати. Ми зараз розбираємо варіант з фінансовою аграрною розпискою. Якщо, наприклад, у нас в кінці лютого місяця була видана фінансова аграрна розписка на виконання кредитного договору. Тобто це наразі випадок, коли розписка видається до моменту надання кредиту. Таку модельку розбираємо. Ми бачимо, що на балансі у кредитної спілки буде відображена заборгованість саме за фінансову аграрну розписку. З іншого боку, ми бачимо, що кредитор ще щось має також надати. В нього виникають зобов'язання щось поставити, щось надати. Ну, наприклад, це сума 110 гривень або 110 одиниць. Як сказав Віталій, розкриття на позабалансовому рахунку – це уточнення інформації щодо забезпечення, щодо умов і так далі. 1 березня, тобто після того, як кредитна спілка отримує фінансову аграрну розписку, вона надає за основним кредитним договором суму, наприклад, 100 одиниць, да? Тобто пересилаються, перераховуються гроші. Далі, відповідно, відбувається зарахування. Кредитна спілка має щось сплатити за фінансову аграрну розписку, з іншого боку, вона надає кредит. Безумовно, ці документи всі з юридичної точки зору, вони мають бути 100% пов'язані і зрозумілі. В такому випадку ми бачимо, що на ці 100 одиниць відбувається залік цих заборгованостей. Ну, він фактично автоматично відбувається, якщо це передбачено в фінансовій аграрній розписці і в основному кредитному договорі. Далі відбувається нарахування відсотків. Тобто кредитна спілка, вона визнає дохід, ну, там, наприклад, на щомісячній основі, да, 31 березня, 30 квітня там, і так далі. Одночасно ми закриваємо на суму цих зобов'язань по відсотках, да, ми закриваємо ще нашу заборгованість за передану нам фінансову аграрну розписку. Ну, тобто фінансова аграрна розписка видана на 110, кредит ми надали на 100, а інші 10 – це фактично, ви розумієте, що це відсотки. Врешті-решт, там в кінці періоду, коли має відбуватися погашення такої фінансової аграрної розписки, в нас повністю закривається заборгованість кредитної спілки за отриману фінансову аграрну розписку. Загальна вартість заборгованості за фінансову аграрну розписку досягає 110 одиниць. Ну і фактично, коли відбувається погашення фінансової аграрної розписки, кредитна спілка отримує гроші, списує з позабалансового рахунку
таку фінансову аграрну розписку. Так, ну якщо казати про облік агровиробника, я не знаю, наскільки доречно це сьогодні розбирати, колеги, тому що ну, у нас вебінар все ж таки для фінансових установ. Але у агровиробника буде так само, тобто в нього буде перша подія надання фінансової аграрної розписки, розкриття на позабалансовому рахунку, так само буде зараховано фактично да, заборгованість кредитної спілки за фінансово-аграрною розпискою з договором основним про надання кредиту. Нарахування відсотків, ну і далі все так само, як у кредитній спілці. Я передаю зараз слово Кирилу. Кирил. Так, чути? Добре. Да, все норм. Так, по першій моделі більш-менш все зрозуміло. Ми бачимо ваше питання, збираємо їх, будемо намагатися надати відповіді на ті питання, які ми отримали, і якщо відповіді такі є. Але так чи інакше, ми вдячні за такі запитання, тому що це дозволить, знову ж таки, трошки інакше подивитися на те, що ми створюємо. На тій моделі побачити якісь певні недоліки, які ще ми маємо можливість врахувати. І, в принципі, наступна модель, ми намагалися зробити певну концепцію з приводу того, щоб залишити ті моделі, які зараз звичні для банків, хоча ми розуміємо, що використання аграрної розписки як забезпечення виконання зобов'язань за кредитним договором, яке має зараз, також недосконало має певні недоліки, але ну, ми намагаємося, щоб залишити певний комфорт, але певні зміни в цій моделі будуть відбуватися. Таким чином, якщо ми хочемо використовувати фінансово-аграрну розписку на забезпечення виконання зобов'язань за кредитним договором, це буде, знову ж таки, супроводжуватися підписанням, в першу чергу, кредитного договору, а потім паралельним випуском аграрної розписки на забезпечення виконання цього договору. І в тексті фінансової аграрної розписки ми маємо передбачити таке положення і заставу за цією аграрною розпискою вже використовувати на позабалансі. Так? Потім видається агровиробнику кредит, і якщо відбувається дефолт за кредитним договором, тоді кредитор змінює зобов'язання за договором на зобов'язання за фінансово-аграрну розписку, стягує за фінансово-аграрну розписку в позасудовому порядку. Так? Але в цій моделі є певні особливості, і тут треба розуміти, що аграрну розписку як цінний папір ми, напевно, не можемо просто обліковувати на поза балансі. Я передам слово Тарасу, і Тарас розкаже, як ми бачимо все ж таки цю модель, як її можна застосовувати, з якими особливостями. Все чути, дякую, гаразд. Тоді я продовжую. Тобто ФАР як забезпечення – це фактично єдина модель, яку на сьогодні використовують банки. Як вже зазначив Кирило, фінансово-аграрна розписка видається паралельно з кредитним договором і в певній мірі існують запаралелені зобов'язання. З одної сторони, агровиробник зобов'язаний здійснити платежі за кредитним договором, з іншої сторони – зобов'язані здійснити платежі за фінансово-аграрною розпискою, але оскільки це є товарно-розпорядчий документ, він обліковується на позабалансі і дуже часто лежить десь там в сейфі чи в шухляді на чорний день на випадок настання дефолту, а якщо дефолту немає, то просто повертається кредитору і фактично не задіюється. Тобто це так, як використовують банки доволі поширено аграрні розписки на сьогоднішній день. З прийняттям проекту закону, якщо проект закону стане законом, слід буде в такій редакції, в якій він є прописаний на сьогоднішній день, слід буде враховувати щонайменше дві особливості закону. Перш за все, те, що є стандартизовані і індивідуалізовані аграрні розписки. І на сьогоднішній день для того, щоб працювала фактично модель на забезпечення, в текстах аграрних розписок конкретно учасники прописують, що ця аграрна розписка видається на забезпечення
такого-то договору. Для того, щоб була можливість це робити і в згідно нового закону, цінопроекту, необхідно буде, це буде можна зробити тільки в контексті індивідуалізованих аграрних розписок, які передбачають можливість включення додаткових положень до тих, які передбачені законом. А серед обов'язкових реквізитів, передбачених законом, там місця для того, щоб зазначити, що аграрна розписка видається на забезпечення, ми там просто не знаходимо. Тому в контексті стандартизованих, скоріш за все, не можна буде використовувати аграрні розписки як забезпечення. В контексті індивідуалізованих це буде працювати. Друга особливість полягає в тому, що в нас аграрна розписка стає цінним папером. Якщо на сьогоднішній день її можна взяти, отримувати, обліковувати на балансі і фактично не розглядати, не обов'язково розглядати це як актив, то аграрна розписка як цінний папір, це є майно. Фактично його треба обліковувати на балансі, як скажуть в подальшому колеги. І для того, щоб його набути, для того, щоб набути це майно, необхідна правова підстава. Відповідно, ми пробували змоделювати ситуацію, при якій можливо було б використання аграрної розписки як забезпечення, і таку підставу набуття кредитором аграрної розписки бачимо по договору купівлі-продажу аграрної розписки, за яким фермер виступає емітентом, банк виступає покупцем, і ця купівля може здійснюватися, ми вбачаємо, за мінімальною ціною, наприклад, за одну гривню, з зобов'язанням зворотнього продажу аграрної розписки від банку агровиробнику, якщо дефолт не настане. Якщо ж дефолт настає, то відповідно в подальшу дату, в чітко визначену дату в майбутньому, відбувається використання аграрної розписки на виконання кредитного договору, тобто відбувається заміна зобов'язання за кредитним договором на зобов'язання за аграрною розпискою, і відповідно оплата вже здійснюється за аграрною розпискою. І фактично третій момент, який згідно проекту треба враховувати, що якщо на сьогоднішній день в реєстрі ми можемо відображати фактично в випадку виконання аграрної розписки, там кредитор ставить на аграрній розписці напис «виконано», повертає таку аграрну розписку боржнику, то згідно проекту всі ці дії здійснюються в реєстрі дистанційно, не обов'язково візити до нотаріуса як до реєстратора. І закон дає можливість визначити як підставу для припинення аграрної розписки, як виконання. Тобто, якщо виконання, власне, здійснене на підставі аграрної розписки, так і передбачає припинення аграрної розписки з інших підстав, ніж виконання. Тобто, якщо в нас відбувається повернення аграрної розписки згідно репо від кредитора до боржника і збіг боржника і кредитора в одній особі, то, відповідно, це можна відобразити, цю підставу можна використати. Так само, як і просто припиняють сторони аграрну розписку за домовленістю сторін, то проект так само дає можливість це відображати. Колеги, на наступному слайді ми навели приклад, як можна з деталізацією, як ми бачимо цю схему. Я розумію, що ми вибулися трохи з графіка і, можливо, не буду дуже детально тут проходити по всіх цих кроках. Ви зможете після нашого вебінару ознайомитися детально з цим слайдом. Хочу сказати тільки одне, що одночасно, оскільки аграрна розписка актив, одночасно з кредитним договором нам треба буде укласти договір купівлі-продажу аграрної розписки. І це перший момент для того, щоб була підстава набуття такої аграрної розписки банком. Як я вже згадував, це може бути за мінімальною ціною, скажімо, на одну гривню, і так само зобов'язанням зворотнього продажу від кредитора-боржника. І так само в нас не повинні співпадати дата дефолту за кредитним договором і за аграрною розпискою. Якщо, наприклад, за кредитним договором в цій схемі в нас дата дефолту, дата виконання зобов'язання 30 серпня, то дата виконання за аграрною розпискою повинна бути на декілька днів пізніше. Для чого це робиться? Якщо 30 серпня розглядаємо ситуацію, дефолту немає. Якщо 30 серпня фермер виплачує кошти агровиробнику, тобто відбувається виконання за кредитним договором, і відповідно тоді в період з 1 вересня по 5 вересня аграрна розписка повертається
від кредитора фермеру згідно домовленості про РЕБ. Якщо ж в нас 30 серпня наступає дефолт за кредитним договором, то в нас кредитний договір повинен бути прописаний в такий спосіб, і ми про це згадуємо на цьому слайді вище, ви зможете пізніше подивитися ці умови дуже загально, то в період, то, наприклад, 1 вересня автоматично проведення розрахунку за кредитним договором повністю чи частково, в залежності від того, як це визначено, за фінансовою аграрною розпискою. Тобто фінансова аграрна розписка замінює собою в частині зобов'язання за кредитним договором. 5 вересня наступає дефолт по фінансовій аграрній розписці, і з 6 вересня фактично кредитор може починати процедуру звернення стягнення за фінансовою аграрною розпискою, звертаючись до нотаріуса, вчиняючи виконавчий напис. Передаю слово Віталію. Спасибо. Да, собственно, здесь мы переходим к учетным особенностям, к учетным аспектам данной модели. И здесь, ну, на чем стоит обратить внимание? Да, основной аспект, ну, то есть у нас будут разделения без дефолта и с дефолтом. Конечно, ну, вот отсюда будут происходить основные отличия. Здесь, ну, опять же, нужно понимать, что поскольку аграрная расписка, как ожидается, станет ценной бумагой, для нее справедливо все то, что указывалось ранее, ну, то есть на предыдущих слайдах о том, что она не может числиться только на забалансе, она должна учитываться в составе баланса, в составе активов и обязательств. То есть на забалансе учитывается объект заставы, объект залога, но одновременно аграрная расписка учитывается в составе активов у кредитора или в составе обязательств у должника. То есть просто не отражать ее, ну, не получится в силу ее новой правовой природы. Тем не менее, операции по ее обращению, как и в прошлый раз, с ней независимо от того, какую роль она выполняет, роль, ну, то есть на выполнение или роль обеспечения, ее выдача, обращение, погашение в денежной форме не приводит к последствиям по НДС. Что касается остальных последствий, то есть тут у нас уже появляется, ну, в нижней части есть у нас пара таких вот особенностей в сравнении с прошлой моделью. То есть здесь мы должны понимать, что базовым у нас здесь является кредитный договор. Он у нас не меняется в общем порядке на обязательства по ФАР, и поэтому на самом деле кредитор, он отражает там у себя дебиторскую задолженность, отражает доходы по процентам, дебиторскую задолженность по процентам в общем порядке, как по кредитному договору без изменения, без изменения на дебиторскую задолженность по финансовой аграрной расписке. В то же самое время сама финансовая аграрная расписка, она до поры до времени учитывается на балансе, да, но по стоимости 1 гривна, то есть такой полусловной цене, но тем не менее она учитывается на балансе, и если у нас в общем случае происходит погашение должником своевременных обязательств, аграрная расписка просто выкупается тоже по цене 1 гривни, обязательства по кредиту гасятся, и каких-то особенностей здесь вообще не будет. То есть это на самом деле самая обычная операция по выдаче кредиту и по погашению его и процентов. То есть никаких особенностей нет. Особенности будут, если у нас происходит дефолт. Вот если у нас происходит дефолт, мы дооцениваем финансовую аграрную расписку и меняем обязательства по кредитному договору на обязательства по аграрной расписке и, собственно, гасим уже обязательства по аграрной расписке. Но, тем не менее, дооценка аграрной расписки как ценной бумаги, она не приводит к каким-то корректировкам по налогу на прибыль у финансового учреждения. То есть у нас есть корректировки, которые для оценки, да, то есть когда у нас, наоборот, оцениваются ценные бумаги, но в тех случаях, когда у нас происходит дооценка, увеличение их стоимости, у нас здесь корректировок не предусмотрено, то есть здесь они будут отражаться, ну, по правилам бухгалтерского учета. Ну, а теперь, собственно, посмотрим на эти модели в более наглядной форме, без проводок. Вот у вас перед глазами сейчас самая первая, самая простая модель, там, где у нас нету дефолта,
брали на примере кредитной спилки, ну, в силу того, что это финансовое учреждение, то есть оно может выполнять роль кредитора, просто более наглядно у нас здесь план счетов, то есть более наглядно, ну, более наглядно номера субсчетов представлены, и, в принципе, их может понять как и банк, так и не банк, ну, так и любое небанковское финансовое учреждение. Ну, а банкиры, они, собственно, уже могут для себя в голове конвертировать эти номера проводок, ну, в ту систему проводок, которая понятна им, которая установлена в конкретном банке. Так, ну смотрим, что у нас здесь есть. Договор по купле-продаже фар с обязательством обратного выкупа. Вот у нас по 1 гривне получается, ну, скажем так, мы получаем эту фару. То есть у нас получается такая вот дебиторская задолженность, такая вот условная на 1 гривну, и одновременно отражаем у нас ее, скажем так, реальную, ее залоговую стоимость на забалансе. Да? То есть сначала мы показываем на 1 гривен ее на балансе по условной стоимости, и реальную стоимость залога, объекта залога, сколько у нас финансовая гривенная списка стоит, на забалансе. Заключаем кредитный договор, предоставляем, собственно, кредит, начисляем проценты. Видите, здесь каких-то особенностей нет. Это общие субсчета для начисления, для отражения кредиторской задолженности по кредиту, для отражения дебиторской задолженности по кредиту, для отражения дебиторской задолженности по процентам. Видите, проценты, кредит и проценты гасятся своевременно, просто списывается дебиторская задолженность, производится обратный выкуп фар по цене 1 гривни, такая условная проводочка, никаких каких-то доходов, расходов здесь отражать не нужно. Ну и, собственно, списывается фар с забалансового счета. Окей. Точно так же происходит у агропроизводителя, у нашего должника. То есть каких-то здесь особенностей нету. То есть это общая операция по получению кредита, по погашению кредита и процентов. Поэтому здесь останавливаться не будем, и лучше остановимся более внимательно на модельке с дефолтом по основному договору. Смотрите, начало здесь точно такое же, как и в предыдущей модели. Да, то есть мы покупаем фар с обязательством обратного выкупа, отражаем на забалансовом счете реальную стоимость финансовой обязательной расписки как залога и начисляем дальше, то есть показываем предоставление кредита, показываем начисление процентов по кредитному договору. Но дальше у нас происходит такая неприятная штука, как дефолт. Да, дефолт должника рассчитаться с нами не могут. И в таком случае мы производим дооценку. Дооценку финансовой аграрной расписки и меняем обязательства по финансовой аграрной расписке с обязательством по кредиту, по кредитному договору. Да, кто-то, конечно, может, ну, среди там бухгалтеров, среди финдиров, кто-то может, конечно, сказать, что, ребята, а где же у вас доходы, которые возникают при дооценке финансовой аграрной расписки? Потому что в общем случае должны возникнуть доходы, и они должны увеличить объект по налогу на прибыль. Но не совсем так. Смотрите, на самом деле мы здесь показали свернуто. Видите, 377, то есть 30.08 у нас 377 дробь фар меняется на 377, то есть, точнее, 377 меняется на 377 дробь фар. То есть обязательство по кредитному договору меняется на обязательство по финансовой аграрной расписке. У нас вот именно на этом этапе мы показали свернуто. Меняется обязательство по кредитному на обязательство по аграрной расписке. И смотрите, если бы мы показывали развернуто, да, мы показали там дооценку финансовой аграрной расписки с отражением доходов и списание обязательств по кредитному договору с отражением расходов. То есть и у нас бы в любом случае доходы свернулись бы с расходами, и у нас бы не возникло увеличение объекта по налогу на прибыль. Здесь мы показали вам свернутый результат, который не приводит к каким-то изменениям по налогу на прибыль. То есть на самом деле оба варианта, они справедливы, то есть может показать развернуто, может показать свернуто, тем не менее результат один. То есть объект по налогу на прибыль у кредитора в связи с такой метаморфозой и с такой, скажем так, новацией, он не меняется. Ну и дальше у нас точно так же происходит изменение, ну на следующем этапе происходит изменение обязательств по начисленным процентам. У нас обязательства по начисленным процентам по кредитному договору меняется на дебиторку
по процентам по финансовой аграрной расписке. Ну и, собственно, дальше происходит уже погашение вследствие там, принудительного взыскания по финансовой аграрной расписке. То есть, видите, у нас уже гасится 377/ФАР обязательства, ну и дальше списываются там, условная стоимость финансовой аграрной расписки на расход, потому что ее там гасить никто не будет. Ну, эта условная стоимость, она вообще, то есть, ни материально, ни на что не влияет. Но, тем не менее, с технической точки зрения показать эту проводочку нужно. Ну, собственно, вот такая вот модель, да, она такая, скажем так, со звездочкой, да, то есть она не лежит на поверхности, тем не менее, она следует из общей логики этого механизма, из правил бухгалтерского учета, из правил налогового кодекса и не создает какой-то, ну, каких-то, скажем так, негативных последствий для кредитора. Что касается агропроизводителя, ну, давайте вкратце буквально посмотрим, то есть, хоть это и не предмет сегодняшнего вебинара. Но здесь на самом деле происходит то же самое, да. Сначала производится продажа аграрной расписки по условной стоимости, отражение на запалансе, получение кредита, отражение кредиторской задолженности по кредиту, проценты, начисление процентов, которые мы должны заплатить кредитору, должны заплатить банку. И потом уже в момент дефолта происходит изменение кредиторской задолженности по кредиту, как в части основной суммы, так и в части процентов на кредиторскую задолженность по финансовой аграрной расписке. То, что у нас происходит 30.08. Дальше производится принудительная продажа с отражением НДС, то есть то, что мы уже много раз видели, ну, то есть мы уже не раз освещали эту модель, на, ну, похожую модель на наших предыдущих вебинаров. Происходит принудительное взыскание средств и перечисление денег, которые гасятся уже кредиторскую задолженность не по кредиту, а по финансовой аграрной расписке. Вот эти вот наши последние проводки в данной модели. То есть, видите, гасится именно кредиторка по финансовой аграрной расписке. Ну и дальше показывается условная продажа этой, ну, то есть условное списание финансовой аграрной расписки по цене 1 гривни. То есть это тоже техническая проводка, тем не менее, она нужна. Ну, собственно, вот так выглядят эти модели. Если есть какие-то вопросы, пишите в чатике. Ну, в целом, достаточно все понятно. Тарас, да, с моей стороны это все. Если да, можем продолжать. Добре, давайте тоді спробую я розказати про такі моделі, які ми собі також бачимо можливими у зв'язку з запровадженням нового інструменту. Це аграрна розписка як об'єкт інвестицій, тобто враховуючи те, що аграрна розписка стає цінним папером, цей інструмент можна купляти і продавати, звичайно, що з певними обмеженнями, але така така можливість є. Тобто в даному випадку у нас агровиробник є емітентом аграрної розписки. І завдяки укладеному між товаровиробником, фермером та кредитним договором, та договором куплі-продажі цінних паперів можна придбати аграрну розписку задля того, щоб отримати певний прибуток. Так? Так само і операції з репо шляхом укладання договору купівлі-продажу цінних паперів з зобов'язанням викупити назад або з премією, або з дисконтом також створює можливості для того, щоб врахувати свої інтереси. І, тобто таким чином, купляючи цей інструмент, ми фінансуємо агровиробника, а враховуючи те, що цінний папір можна продавати і купляти за будь-яку ціну, ми продаємо назад агровиробнику, залишаючи собі у власності цей прибуток. Так? Так, таким самим чином, за нашим задумом, можна буде робити операції з завалювання аграрних розписок. Тобто це, як всі банкіри розуміють, що це свого роду вид поруки, різновид поруки, тобто фінансова установа може гарантувати сплату фінансової аграрної розписки грошима, якщо агровиробник не зможе вчасно виконати свої зобов'язання. Єдиний нюанс, який ми зараз помітили, що треба буде уточнити певні положення законодавства, бо зараз нема
технічної можливості проставити цей аваль, тобто нема такого обов'язкового реквізиту. Я думаю, що ми це легко виправимо між першим і другим читанням, щоб це уможливити. Наразі ми бачимо, що це можливо тільки шляхом укладання якогось договору поручительства або шляхом ендосаменту від банка на третього кредитора, коли в такому випадку буде такі, знову ж таки, свого роду авалювання, квазі-авалювання, коли банк буде нести солідарну відповідальність перед третьою особою за погашення цією аграрною розпискою. Ну, тобто, отакі моделі ми вбачаємо, ще буде можливими. Ну і в якості підсумка можемо потім перейти до відповіді на запитання, які у нас виникали. Тарас повернувся. Я трошки твого хлібу поїв тільки що і намагався розповісти нашим учасникам, яким чином можна ще використовувати гранні розписки в операціях з інвестуванням, репо і авалюванням. Тому я думаю, що ми не будемо проходити ще раз по тих моделях, а може будемо разом вже відповідати на ті запитання, які виникли. Тобто в якості підсумку. Так, будь ласка, Тарас. Скажи, будь ласка, я не почув. Тарас? Окей, тобто в якості підсумка ми хочемо спростити, здешевити інструмент, щоб він був електронний, цифровий і створювався з кабінету агровиробника. Тобто ми йдемо тим шляхом, яким йде і держава, тобто держава у кишені, да, і аграрні розписки також ми хочемо, щоб створювалися і з персонального комп'ютера і смартфону, щоб не було потреби їхати до нотаріусу, і завдяки цифровому підпису можна було проводити будь-які провочини з аграрними розписками. Ми хочемо привести цей інструмент до певного стандарту, бо були запити від ринку. Спочатку ми намагалися зробити цей інструмент якомога гнучкішим, і я думаю, що це була цілком виправдана стратегія для початку і розвитку аграрних розписок в Україні, але потім ми збагнули і отримали фідбек від ринку, що нам потрібен стандарт, певний шаблон, за яким ми хотіли би працювати, і ми намагалися врахувати в цьому шаблоні всі ті реквізити, які ринок застосовував під час використання аграрних розписок. Друге, найважливіше, це те, що ми надаємо більш сильну, посилену процедуру примусового стягнення, яка буде дозволяти стягнення за рахунок всіх активів боржника. Ми приводимо формулу розрахунку зобов'язань до тих формул і до тих правил, які застосовують сьогодні на ринку кредитори і, зокрема, банки. Тобто ми дозволяємо використовувати той графік платежів, до якого банки або кредитні спілки звикли. Розширяємо бізнес-можливості для інших секторів агровиробництва і створюємо умови для залучення рефінансування з використанням аграрних розписок. Тарас, будь ласка, якщо ти на зв'язку, ти хотів щось додати по кредитних спілках. Будь ласка. Тарас? Не чути знову Тараса. Ну, я можу тільки додати, що по кредитних спілках ми вносимо певні зміни в законодавство прикінцевими положеннями, які дозволять і уточнюють правову можливість кредитним спілкам працювати з аграрними розписками як цінним папером. Модель використання буде, в принципі, така сама, як і в та модель, яку ми демонстрували, де аграрна розписка є інструментом виконання зобов'язань або забезпечення зобов'язань, якщо ми вирішимо разом з ринком, що ця модель працює. А єдине, що ми не бачимо, що кредитна спілка зможе
торгувати цим документом, бо це не входить в операції кредитних спілок. Якщо тут є учасники з кредитних спілок, які можуть щось додати, бо я знаю, що певні зміни в регулювання також будуть внесені і планують розширити перелік операцій, які кредитні спілки зможуть виконувати, але я не пам'ятаю, щоб там була торгівля цінними паперами. Тобто наразі я думаю, що все, і у нас був такий активний наш учасник Сергій Клюца, який поставив багато запитань. На деякі з них ми, напевно, зможемо зараз надати відповідь. Ну, от, наприклад, перше запитання було, чи збережеться можливість видавати гральні розписки до отримання боржником компенсації, тобто до отримання по факту фінансування. Такої заборони в законодавстві нема. Тобто ми зберігаємо можливість фінансувати до отримання по факту якихось ресурсів від кредитора. Тобто спочатку може видаватися гральна розписка на виконання якогось укладеного договору між боржником і кредитором, але фінансування буде відбуватися по факту вже після випуску аграрної розписки. Це перша відповідь. Друге запитання було щодо того, з ким ми консультувалися. Ну, я не буду зараз робити перелік всіх компаній, їх було дуже багато, ми збирали листи підтримки на прийняття цього закону, ми працювали із державними органами і працювали з бізнес-асоціаціями, з American Chamber of Commerce, Європейська бізнес-асоціація, із проектами, які працюють з кредитними спілками, тобто дуже багато консультацій. Звичайно, що з найбільшими кредиторами ми спілкувалися також, які формують такий костяк кредиторів в Україні. Тобто ми намагалися врахувати якомога більше положень. Звичайно, що не все ми могли врахувати і не всі побажання, які і ми хотіли внести в цей закон, ми могли врахувати, тому що є певні обмеження, треба зберігати баланс інтересів між боржником і кредитором, що ми намагалися зробити в цьому законі, в законопроекті. Поки що. Значить, ще було запитання, коли, з якого моменту підлягають нарахування відсотки по фінансовій аграрній розписці. Ну, ми, якщо формула розрахунку зобов'язань передбачає нарахування відсотків, я можу помилятися, може Тарас щось додаш, але мені вбачається це таким чином, що з моменту випуску аграрної розписки відбувається вже по факту нарахування відсотків, тому що це таким чином оформлюється безумовне зобов'язання боржника сплатити кошти і в інтересах звичайного агровиробника отримати фінансування якомога швидше, щоб не сплачувати відсотки за неотримане фінансування, але таким чином спрощує і закриття боргу перед банком, в якому також в кредитному договорі є дві частини. Це основний борг і відсотки. Можливо, ти, Тарас, прокоментуєш, бо я бачу, що ти на цій. Так, Кирило, дякую. Дякую. Дійсно, відсотки починають нараховуватися з моменту видачі аграрної розписки. І я так розумію, що в даному випадку мова йде про модель ФАР, фінансова аграрна розписка, як забезпечення. І в даному випадку, тобто якихось економічних там негативних наслідків для фермера це не буде мати, тому що в нас фінансова аграрна розписка, якщо включиться, то вона включиться тільки в випадку дефолту. Це один момент. І другий момент у нас на слайді відповідному, коли ми прописували, що в прикладі, що повинно бути вказано в договорі, в договорі кредитному повинен бути обов'язок повернути надлишково сплачені кошти, чи по фінансовій аграрній розписці, чи по кредитному договору. І в такий спосіб фермера можна захистити від ситуації надлишкового, чи подвійного, під подвійної сплати коштів кредитора.
Кирило, можливо, що буде відбуватися, якщо аграрна розписка видається на виконання кредитного договору в такому випадку, на твою думку? А якщо аграрна розписка видається на виконання кредитного договору, то в принципі в нас тут треба, напевно, аналогічні формули передбачати і в кредитному договорі, і в аграрній розписці, щоб в той момент, коли одне зобов'язання було замінено іншим, воно там повністю чи частково, принаймні в цій частині, воно повністю відповідало тому зобов'язанню, яке воно заміняє. Тобто, десь, напевно, таке бачення. Але знову ж таки, модель, яку ми розглядали, і в ФАР як забезпечення, і ФАР як виконання, вона є доволі, ми брали найпростішу, таку спрощену життєву ситуацію. Звичайно, в кожному переговорному процесі цю модель можна ускладнювати і в індивідуальному порядку допрацьовувати різні додаткові функції. І якщо щось не можна передбачити, власне, в аграрній розписці, то, можливо, є сенс передбачити це в відповідному договорі, на підставі якого вона видається. Ну і у нас ще було одне запитання останнє, да? Як використовувати фінансово-аграрну розписку, що видається однією компанією на забезпечення виконання кредитного договору іншим боржником? І в поточних умовах це можливо, але я не зустрічав жодної розписки з всіх тих аграрних розписок, які на сьогоднішній видані, які б оформлювали забезпечення виконання зобов'язання третьої особи. І я вбачаю, що це неможливо буде робити і по тому законопроекту, який ми запропонували, бо фінансова аграрна розписка ведеться на оформлення зобов'язання конкретно саме цього боржника, який випускає аграрну розписку. Тому в мене така думка, можливо, Тарас, в тебе є бачення. Ну, теж погоджуюсь, що це, тобто, така схема, ну, не впевнений, що вона зустрічається на практиці. Якщо зустрічається, то вона... Ну, це однозначно тоді задвоєння зобов'язань, які не можна, скоріш за все, не можна зарахувати. Але разом з тим, знову ж таки, в індивідуальному порядку, я не виключаю, що можна досягнути подібного економічного ефекту. В даній презентації ми згадували про можливість авалювання чи виступлення поручителем. Чому в такому випадку, наприклад, не видати аграрну розписку від особи, яка видає аграрну розписку, на первинного кредитора боржника за договором від банку, і вже відповідно далі індосамент від позичальника на кредитора. Можливо, є інші схеми, інші моделі, за допомогою яких можна досягнути подібного результату. Я би хотів би сказати, що те, що аграрна розписка стає цінним папером, це не виключає можливості використання її, згідно проекту закону, використання її як забезпечення. Так, звичайно, треба враховувати те, про що ми говорили, укладати окремий договір купівлі-продажу цінного паперу, використовувати індивідуалізовану аграрну розписку. Але, на мою думку, структури з використанням таких аграрних розписок стануть чіткішими, яснішими, прозорішими, буде зрозуміло, на підставі чого аграрна розписка передається від боржника кредитору, як вона обліковується, на підставі яких, за настання яких підстав вона повертається, чи навпаки банком використовується. Мені видається, що все це стає дуже чітко, прозоро, і мене дуже тішить так само презентація колег з Кров, Віталія і Ольги, які підтвердили, що з податкової точки зору і з точки зору бухгалтерського обліку це так само можливо. Тому мені здається, що власне закон дозволяє продовжувати учасникам ринку, хто хочуть використовувати ФАР як забезпечення, це робити, але ми сподіваємося, що все більше і більше фінансові установи будуть використовувати в своїх моделях фінансово-аграрну розписку, власне, як актив на виконання або як об'єкт інвестицій.
Дякую. Я тут тільки хотів прокоментувати, що мені подобається ця ідея, що можна шляхом індосаменту створити будь-яку особу солідарним боржником або тої особою, яка буде нести солідарну відповідальність за виконання аграрної розписки. І враховуючи те, що ми робимо правочин з передачі прав набагато більш дешевим, це не так буде транзакційно здорожчати цю операцію, тому цілком можливо, що це якраз і вирішення цього питання. Одна з моделей, я думаю, буде така. Перед тим, як ми завершимо, Тараса, можливо, ти пропустив частину, можливо, я чогось не врахував, щодо кредитних спілок ти хотів щось додати. Так, Кирило, дякую. Я, власне, ти, напевно, мабуть, це сказав, я був поза зоною, але хотів тільки сказати, що дійсно на сьогоднішній день закон про використання кредитними спілками аграрних список є проблематичним в силу того, що предмет діяльності кредитних спілок, він чітко прописаний, він є виключний, чітко прописаний в законі, і він не передбачає можливості роботи з аграрними розписками. Проект передбачає дві зміни до закону про кредитні спілки. Перша зміна – це, власне, в видах діяльності, в видах господарської діяльності кредитної спілки є чітко передбачено можливість кредитної спілки виступати кредитором за аграрними розписками. Це, на мою думку, це дуже хороше визначення, яке дає можливість використовувати різні моделі роботи кредитними спілками, а так само вносить другу зміну в статті, яка говорить про розміщення кредитними спілками тимчасово вільних коштів членів кредитної спілки. Є перелік відповідно об'єктів, в які можна розміщувати такі тимчасово вільні кошти, і, власне, серед них тепер з'являються аграрні розписки, і тому, на мою думку, і кредитні спілки так само можуть працювати з аграрними розписками як об'єктами інвестування, тобто по договору купівлі-продажу, і так само по договорах репо, тобто припали аграрну розписку і її потім зворотньо продали. Дякую. Дякую, Тарасе. На завершення, якщо є запитання, будь ласка, пишіть їх в чат. Я хотів на завершення додати, що я ознайомився з так званою білою книгою, яку випустив новий регулятор кредитних спілок Національний банк України. І я побачив там, що є в планах зробити фермерські господарства, тобто дати їм можливість ставати членами кредитних спілок, що ще більше буде сприяти випуску аграрних розписок, тобто в даному випадку юридична особа зможе бути членом кредитної спілки і залучати кошти від кредитної спілки для фінансування своєї діяльності. І друга теза важлива для банків, що ми завершили переговори з Національним банком України, і наша домовленість полягає в тому, що після того, як закон набирає чинності, ми одразу запускаємо зміни постанову 351, яка регулює розрахунок кредитного ризику банками при видачі кредитів. І дві домовленості, які в нас є, це перше, що включаються аграрні розписки в перелік кредитних операцій, раз, бо там є окремий блок, окремий розділ постанови, який вже, в принципі, регулює операції з цінними паперами, але ми хочемо, щоб було два рівні. Перший – це якраз кредитування, а другий – вже торгівля цінними паперами. І по-друге, що Національний банк дозволить розраховувати ризик на груповій основі по кредитних операціях з аграрними розписками до 5 мільйонів гривень. Це означає, що не потрібно буде по кожному конкретному агровиробникові розраховувати кредитний ризик, збирати, наприклад, звіти в тій формі, яка, ми розуміємо, що форма звітів недосконала і, можливо, її взагалі немає, якщо мова йде про ФОПи або особисті селянські господарства, да, або сімейні ферми, то там немає, в принципі, тої звітності, яка могла би
допомогти розрахувати той ризик. І це такий перший крок, коли, в принципі, Національний банк визнає аграрною розпискою як інструмент кредитування, ще й спрощує оцінку кредитного ризику і резервування під такі операції. На жаль, так і не спромоглися ми домовитися про те, що майбутній врожай за аграрними розписками стане прийнятною заставою, але, в принципі, два таких позитивні кроки, ми вважаємо, що зроблять роботу банків простішою з цим інструментом. Можливо, тоді вже третім кроком колись стане включення і як прийнятної застави майбутнього врожаю. Але певний позитив я в цьому вбачаю. На цьому я, певно, буду оголошувати завершення вебінару. Ще раз перепрошую перед нашими учасниками, які є, що у нас були такі технічні негаразди. На жаль, ніхто від цього не застрахований. Я цілу гаму емоцій встиг відчути. В мене і світло встигли вимкнути за цей час і вимкнути назад. І, ну, тобто, дуже це було стресово, але дякую всім тим, хто залишився і уважно нас слухав. Це була така наша перша спроба надати бізнес-моделі для фінансових інституцій, які будуть працювати з аграрними розписками в новій формі. Дякую за увагу і будемо прощатися. До побачення. Матеріали вебінару всім бажаючим, як презентацію, так, ми можемо скинути. Відео також буде, але буде потрібен певний час на те, щоб його змонтувати, бо були певні перерви. І я думаю, що також ми зможемо поділитися цими матеріалами з нашими учасниками. Дякую, Тарасе. Дякую, Кирило, дякую всім учасникам. Дякую всім.